Вітання на Суспільному. Тема дня. У студії для вас сьогодні працює ведуча Юна Вітрашко, переклад на мову жестів Оксана Фіновська. У Хмельницькому запрацювала перша виїзна бригада паліативної допомоги. Створили її 1 липня. Головне завдання бригади – це відвідування хронічних важкохворих удома та надання консультацій для рідних. Отож, як працює новостворена бригада та що таке паліативна допомога, кому вона потрібна, про це і більше сьогодні у темі дня говоримо з Борисом Ткачем, начальником Хмельницького міського управління охорони здоров'я. Мої вітання. Доброго вечора. Пане Борисе, перед тим, як ми розпочнемо розмову, давайте нагадаємо, що таке паліативна допомога у короткій довідці. Прошу. Паліативна допомога є комплексом медичних, соціальних, психологічних та духовних заходів, спрямованих на покращення якості життя пацієнтів, які мають невиліковну хворобу та обмежений прогноз життя, а також членів їхніх сімей. Головні завдання паліативної допомоги – позбавлення від болю, усунення або зменшення розладів життєдіяльності та інших важких проявів хвороби, догляд, психологічна, соціальна та духовна допомога пацієнту та його рідним, як в умовах спеціалізованого медико-соціального захисту, хоспісу, так і вдома. Пане Борисе, і для початку, от чому саме зараз створили цю бригаду і вона почала функціонувати? Вже місяць рівно пройшов з того часу. Ну, мова про створення хоспісу, про надання в місті хоспісної паліативної допомоги йдеться вже давно. І все-таки в нас є бажання, ми над цим працюємо. Зараз ми розробляємо проектно-кошторисну документацію для створення повноцінного хоспісу в місті Хмельницькому. Ну, але процес цей, робота підготовча тривала, і ми вирішили піти від меншого, все-таки створити таку от виїзну бригаду. Там, де хосписи вже функціонують, ця бригада створюється при хоспісах. В багатьох містах їх називають або мобільний хоспіс, або хоспіс на дому. Згідно тих нормативних документів Міністерства охорони здоров'я, це виїзна бригада паліативної допомоги. Ми пішли в зворотньому шляху від меншого. Спочатку створили виїзну бригаду, а вже потім буде створений хоспіс. На останній бюджетній сесії, це десь в кінці березня, на початку квітня, були виділені кошти на створення цієї бригади. Ну і от, по суті, до липня йшло формування цієї бригади, тому що робота – це нелегка. Нелегка як фізично, так і психологічно. І працювати в цій бригаді готовий, здатен і хоче не кожен. І от з 1 липня в нас сформована така бригада. Вона в складі лікаря, медичної сестри, соціального працівника, водія. В подальшому ми ще плануємо сюди залучити психолога. Ну і, можливо, будемо залучати по бажанню самих пацієнтів якогось духовника, скажімо так, священника, в залежності від конфесії. А ви розкажіть детальніше, все ж таки, як формували цю бригаду. Працівники, які зараз працюють, вони самі виявили бажання працювати, чи це був відбір якийсь? Та відбору не було. Відбір проходив в головах тих, кому ми пропонували. Я навіть десь і на Фейсбуці писав таке оголошення, що нам потрібен лікар, в першу чергу лікар, тому що медсестру ми знайшли більш-менш швидко, а от в першу чергу лікаря. Ну і коли озвучена була мінімальна зарплата десь біля 6 тисяч гривень, звичайно, що в Фейсбуці там посипались коментарі про те, що за таку зарплату ніхто робити не буде. Між іншим, це така ще непогана зарплата в галузі охорони здоров'я, тому що як така середня заробітна плата зараз по галузі в місті – це десь 4500-4800. 6 тисяч, те, яке ми озвучили, це в залежності від стажу роботи, від категорії працівника, ну і плюс надбавки за те, що працюють на виїзді, можливо, до 6 тисяч гривень. Пане Борис, про фінанси і зарплати ми поговоримо трошечки пізніше. А зараз скажіть, будь ласка, от скільки пацієнтів у Хмельницькому потребують оцієї паліативної допомоги? Ми вели ці підрахунки. Ну, звісно, на 100% ми ніколи не будемо точної цифри знати. Можливо, тільки тоді, коли пройде перепис населення. Поки що, за даними сімейних лікарів, за даними онколога, за даними невролога, тому що інсультні хворі, які перебувають на дому, вони теж потребують паліативної допомоги. У нас приблизна кількість тих, хто потребує, це близько 300 пацієнтів.
Дякую. До речі, моя колега Олена Каміняш сьогодні бачила, як працює новостворена бригада. Давайте подивимося усі разом. Це мобільна бригада паліативної допомоги. На перший виїзд до пацієнта з важким діагнозом вони вирушають у трьох, аби визначитись, чиєї саме допомоги в подальшому потребуватиме хворий, пояснює завідувачка відділення мобільної бригади паліативної допомоги Олена Тарчинська. В нашу бригаду входить лікар, медична сестра та соціальний працівник. Це медична, психологічна і соціальна допомога нашої мультидисциплінарної команди. Медбрат Олександр Говорун нині йде до пацієнтки сам. Людмила Степанівна хвора на діабет, а восени зламала ногу у стегні. Дотепер ходити самостійно не може. Під час першого візиту бригада паліативної допомоги визначила, що насамперед жінка потребує підтримуючих ін'єкцій за основним захворюванням. Зараз я вам зроблю кольчик від діабету для покращення стану. Мені якраз зараз трохи стало гірше, я шукала навіть медсестру, щоб мені зробили капельниці. Ну, знайшла я ту службу, слава Богу, дякувати. От мені вже 3 дні роблять уколи от, на дому. Капельниці ставить, бо я спуститись з 5-го і поїхати в лікарню я не можу. Жінка хоче змінити ходунки на милиці. Знайти їх – задача соцпрацівника. Григорій Ратушняк задля цього зв'язується із службами соцзахисту населення. Насамперед хворі потребують соціального супроводу. Як показали перші виїзди, потреба у паліативній допомозі у Хмельницькому є. Про це розповідає медбрат Олександр Говорун. Якщо є такі люди, що треба ходити кожен день, є по потребі, що раз в місяць, а є таке, що щонеділі. До нас звернувся чоловік 28-го року народження з переломом шийки бедра. І над ним опікувалася його дружина 33-го року народження, вона перенесла інсульт. Коли ми прийшли, коли це вияснилось, то вона попросила теж поставити її на облік. Вона дуже зраділа, що поставили її на облік і можемо обслуговувати їх обох. Наразі бригада обслуговує 12 паліативних хворих і шукає у штат психолога. Працюємо для вас у прямому ефірі, тому також долучайтесь до розмови або телефоном, який бачите на екранах, або у соцмережі Facebook. Ставте запитання, і наш гість дасть на них відповідь у прямому ефірі. Отож, ми почули про цифру 12 пацієнтів зараз обслуговує бригада, можна так сказати. Так? Чому така цифра? Ну, це стільки бажаючих? Чи ні, це така потреба? Бо ми просто чули цифру 300 і 12 – дуже великий дисонанс. Ну, наразі бригада працює тільки другий тиждень. Сформована у нас 1 липня. Вони їздили всі – і медична сестра, і соціальний працівник, і лікар. Їздили в Львів, спілкувалися з колегами, які вже мають досвід роботи в цій сфері. Потім ще такі організаційні питання, які ще й зараз до кінця не вирішені. Ще в нас йде зараз процес передачі автомобіля на виїзну бригаду. Виїзна бригада сформована в складі Хмельницького міського лікувально-діагностичного центру, це колишня вузлова лікарня. Ну, але звісно, що звідти виїжджати і по всьому місту це не дуже економно і така тривала процедура, через те в даний час вони базуються на території управління охорони здоров'я. Йшла організаційна робота, оформлення документації, посадових інструкцій, наповнення їхньої сумки медичної для того, щоб вони могли неспустими руками з'явитись до пацієнтів. І от тільки другий тиждень вони працюють вже прямо в домівках пацієнтів. Тобто оцих 12 пацієнтів – це початок? Це початок, звичайно. І ми подивимося, наскільки ця бригада буде ефективною і наскільки вона буде користуватись попитом. Можливо, що однієї бригади в подальшому буде й мало, але ми починаємо з однієї. А які плани у розвитку? От на нас, скільки, взагалом, навіть так, скільки одна бригада може пацієнтів взяти от на себе під свою опіку? Ну, ми чули в сюжеті, як говорив медбрат чи медсестра, якщо по штатній посаді, то медсестра цієї бригади, про те, що хтось потребує щоденної
якогось догляду чи медичної допомоги, хтось може потребувати там один раз на місяць такого виїзду. Через те якоїсь такої сталої цифри тут не може бути. Може коливатися від, там, від 20 до 30 пацієнтів, які обслуговуються. І ну, основна, звісно, коли такі, як ми бачили в сюжеті, одинокі люди, на них треба навідуватись частіше. Якщо в пацієнта є рідні, то завдання бригади – це все-таки навчити рідних правильно доглядати, правильно спілкуватися, правильно психологічну атмосферу вдома створити. Ну і десь колись надати якусь таку кваліфіковану допомогу. А якщо все ж таки попит буде, про цей попит ми зараз ще поговоримо, то наскільки реально все ж таки сформувати другу бригаду? Ну, це реально, але ми починали вже про кошти. Ми зараз знову до них повернемося, тому що за цим всім стоять кошти. І це реально сформувати, ну, але вже після якоїсь наступної бюджетної сесії, коли ми аргументуємо про те, що потрібно створювати і потрібно виділяти додаткові кошти. А тепер про попит. От як люди дізнаються про те, що ця виїзна бригада вже працює і що можна скористатись, ну, можна так сказати, там, її послугами? Як взагалі налаштована система? Це сімейні лікарі передають дані чи яким чином? Ну, люди самі теж можуть звертатися. Ми плануємо, наразі ще не підключена лінія для виклику бригади паліативної допомоги. Планується такий популярний номер 707-109, 707-103 – це наша гаряча лінія, 707-109 – це бригада паліативної допомоги. Можна буде по цьому номеру, але, ще раз повторюю, він ще не працює, бо вже часом дзвонять на гарячу лінію, а от там десь прочитали, а він ще не працює, він запрацює десь за тиждень. От. А взагалі-то на бригаду паліативної допомоги передають пацієнтів сімейні лікарі. Тобто робота сімейного лікаря не знімається. Сімейний лікар, як і раніше, має консультувати, якщо потрібно, на дому. Тобто дехто каже, що з реформою виклики на дім відмінено. Не відмінено. Просто зараз перекладено вирішувати це, відвідувати на дому чи не відвідувати, на лікаря. Тобто лікар спілкується з пацієнтом, вивчає його проблему, і або запрошує до себе на певну годину для того, щоб пацієнт не чекав чергу, або відвідує все-таки на дому. Тобто це робота сімейного лікаря, а якщо сімейний лікар бачить, що потребує якоїсь спеціалізованої такої паліативної допомоги, він передає своїх пацієнтів на бригаду паліативної допомоги, соціальні служби можуть передавати, ну і так як я починав, і самі пацієнти можуть звертатися. Запрацює гаряча лінія за тиждень, так? Це не гаряча лінія, це просто робочий телефон бригади паліативної допомоги. Нагадайте його. 707-109. А тепер ми ще сьогодні, поки знімали сюжет, помітили те, що, як ви вже проговорились, автомобіля бригада поки що немає. Але як же ж вона почала працювати? От за тиждень, ну, вона десь колись виходить пішки, якщо знаходиться в центрі. Частину пацієнтів, які проживають в центрі, вони можуть обслужити без автомобіля. Частково ми виділяємо свого автомобіля управління охорони здоров'я. Вони виїжджають на нашому автомобілі. А після чергового міськвиконкому засідання на бригаду паліативної допомоги буде передано автомобіль Славута з центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2. І це вже буде їхній штатний автомобіль, в штаті в них є водій, і вони будуть вже виїжджати власним транспортом. Коли з'явиться психолог у штаті, так? Тоді бригада, можна буде сказати, що вона буде надавати повний комплекс, як того потрібно? Ну, звісно, ми чули, що таке паліативна допомога, про те, що це комплекс медичної, соціальної, психологічної і ще й духовної допомоги. Тобто, коли з'явиться психолог, це буде майже повний комплекс. Духовний – це от священний, про якого я ще говорив, але це така тонка грань, це і різні конфесії, і різний психологічний стан пацієнта, який один хоче бачити в себе священника, інший каже, що не хоче. Ну, тобто це за бажанням самого пацієнта.
От Всесвітня організація охорони здоров'я до тих, кому потрібна паліативна допомога, зараховує не лише самих хворих, але й їхніх рідних. Це досить розширює спектр тих, кому вона потрібна, і тому статистика зазвичай Всесвітньої організації охорони здоров'я відрізняється від тих, яку ми маємо на місцях. От що ви про це думаєте і чи є в планах от досягти цього? Ну, звісно, рідні таких пацієнтів, вони потребують, в першу чергу, звісно, допомоги психолога. Якщо, можливо, допомоги медика і соціального працівника їм не треба, то психолога, як правило, потребують всі. Тому що важко хворий вдома – це, ну, по суті, виведена з колії вся родина, вся сім'я. І проблеми з відвідуванням школи, проблеми з відвідуванням роботи в рідних. Через те ми думаємо, що тоді, коли почне працювати психолог, в штаті в них вже є психолог, просто немає як такого спеціаліста, фізичної особи, який би працював в цьому штаті. Ми зараз готові прийняти, якщо буде бажання в когось з психологів долучитись до цієї роботи. І тоді допомога буде надаватися як хворим, так і їхнім рідним. От ви казали, що працівники бригади проходили навчання у Львові. То от ту модель, яка зараз працює у Львові, ви орієнтуєте і на Хмельницький? Ну, чи, можливо, чийсь інший досвід, можливо, хочете? Ну, ми будемо створювати свою модель. В Львові вони не навчання проходили. Це було відвідування такого от мобільного хоспіса, чисто як обмін досвідом. Перед цим не ця бригада, це був керівник лікувально-діагностичного центру, це були працівники управління здоров'я, ми відвідували хоспіс в Івано-Франківську. Це один з перших хоспісів в Україні, це один з перших, який створив виїзну бригаду, тобто в Івано-Франківську воно організовано одним із перших в Україні, у них досвід величезний. Ми тоді спілкувались на підставі досвіду Івано-Франківського хоспісу. Ми створювали свою бригаду. Бригада вже їздила набиратись досвід в Львові, можливо, ще десь. Але це буде наша хмельницька модель, яка буде пристосована до наших вимог, до наших умов, до наших пацієнтів. Якщо не брати до уваги гроші, до яких ми зараз повернемося, от що потрібно, щоб в ідеалі ця все ж таки структура працювала? Ну, все-таки досвід потрібен. Якщо гроші ми відкидаємо, то все-таки досвід. Чим більше ця бригада буде працювати, тим більш ефективнішою, тим більш такою професійною вона буде. А хто є тим, хто контролює все ж таки, як працює бригада? Оскільки ви самі зазначили, що це складна робота, так, і вона вимагає і підготовки, і психологічного стану, то лікарів, які приїжджають дотримуватись, ну, то хто ж дивиться за тим, чи всі працівники от виконують роботу належним чином? Ну, в принципі, ця бригада створена в структурі лікувально-діагностичного центру, через те вони підпорядковані напряму і головному лікарю, начмеду лікувально-діагностичного центру. В нас в управлінні курує цю роботу бригади паліативної допомоги головний терапевт міста Лукаш Світлана Вікторівна. Бригада поки що себе нічим не скомпрометувала, і так от контролювати її не потрібно. Але якусь там методичну роботу, допомогу надати бригаді, допомогу в якомусь оформленні документації, ще щось, то тут завжди ми допоможемо. А тепер давайте про гроші. Скільки виділили грошей для того, щоб почати цю справу? Ну, поки що виділено на функціонування цієї бригади 300 тисяч. А на що вони йдуть? Це йде на заробітну плату оцим чотирьом фахівцям, вірніше п'яти, якщо ще водія враховувати, він теж є членом бригади, то п'ять працівників, зараз працює 4, п'ятий буде психолог, заробітна плата, такий невелика кількість медичних засобів і медикаментів, саме для надання цього виду допомоги. Десь колись треба промити катетер, замінити венозний катетер, провести якусь ін'єкцію, тобто для цього в них є все. Більшість медикаментів, тобто наркотичні, допустимо, речовини, бригада не має.
такі пацієнти, які потребують призначення наркотичних знеболюючих, вони отримують безкоштовно ці препарати по рожевому рецепту, виписаному сімейним лікарем. Вони отримують, вони мають його вдома, а бригада паліативна, якщо приїхала і пацієнт цього потребує, вони можуть зробити там певну ін'єкцію. Ну і кошти передбачають пальне для автомобіля, ну і технічне обслуговування автомобіля. Ви на початку сказали про те, що 6 тисяч гривень – це зарплата лікаря, так, в середньому? Орієнтовно так. А інші учасники бригади скільки? Ну, от які зарплати? Ну, от орієнтовно це десь 4,5-4,800 – це медична сестра і соціальний працівник. Угу. І десь на такому рівні вони? Так. А є, ви пропрацьовували систему, адже це люди, які працюють з таким психологічним навантаженням, ну, в них ж мають бути так само там і відпустки, і ну, тривалі, так? Як все ж таки плануєте другу бригаду збирати, якщо так, то коли? Ну, створення цієї бригади – це якраз саме перший крок в цьому напрямку. І добре, що він зроблений нарешті, тому що ми до цього йшли довгий час. І ми хочемо, щоб ця бригада запрацювала нормально, ефективно, щоб ця допомога все-таки користувалась попитом серед таких пацієнтів. Між іншим, сімейний лікар може порекомендувати пацієнту таку бригаду, але пацієнт може й відмовитися. Тобто він вважає, що він такої допомоги не потребує. І не всі пацієнти, звісно, будуть звертатися за цією допомогою. Яка категорія пацієнтів має можливість? Ну, паліативної допомоги потребують різні пацієнти. Це пацієнти, які перенесли онкозахворювання, інсульти важкі, можливо, десь розсіяний склероз. Ну, ми бачили в сюжеті похилого віку і з травмами кінцівок. Тобто, цукровий діабет. Цукровий діабет, ну і травма стегна там була. Тобто ті маломобільні верстви населення, як правило, похилого віку, які важко пересуватися. Можливо, в подальшому це можуть бути і діти, які потребують такої допомоги. Теж у нас є така потреба, цей дитячий церебральний параліч, які потребують теж постійного догляду і, можливо, такої паліативної допомоги. І якщо ця бригада покаже, що вона працює ефективно з нормальними відгуками, з попитом серед населення, тоді ми піднімемо питання про створення другої бригади. Залучаєте кошти з державного бюджету. Плануєте ще знайти джерело фінансування або залучати, до прикладу, на якихось інших засадах громадські організації? Трошки поправлю, тут коштів державного бюджету немає. Міського, я дуже перепрошую, це я. Тут кошти тільки міського з нашого місцевого бюджету, виділені сесією міської ради. Звісно, на одних бюджетних коштах ми не виживемо. В нашому лікувально-діагностичному центрі є відкритий рахунок благодійний. Ми про це повідомляли у засобах масової інформації. На жаль, поки що не відгукнувся ні один благодійник, на рахунку пусто. Є, можливо, когось насторожує такий от рахунок лікувального заходу. Через те в нас є в планах створення такого, можливо, благодійного фонду для підтримки саме хоспісу і виїзних бригад. Плануємо залучати і працювати над грантами, можливо, українськими. Знаю, є такий благодійний фонд «Відродження в Україні діє», який постійно підтримує якраз паліативну хоспісну допомогу. Сподіваємося на допомогу від нього. Ну і, можливо, якісь міжнародні гранти. Тобто, громадські організації? Запрошуємо до співпраці, але поки що теж ніхто такого сильного бажання не виявив. Ми спілкувалися з отцем Іваном Данкевичем, настоятелем нашої греко-католицької церкви і організації, чи благодійний фонд «Карітас». От з ними, скоріш за все, співпраця буде, тому що підтримку ми відчуваємо. Ну, але поки що теж ще такої явної співпраці немає. І на початку ви говорили про те, що вже другий рік йде мова про те, що в нас буде хоспіс у місті, так? А на якому етапі зараз? Ми вже визначилися з приміщенням. Це все-таки буде приміщення поліклініки, колишньої поліклініки вузлової лікарні.
по вулиці Бориса Олійника, 191. І зараз робота ведеться над створенням проектно-кошторисної документації. Тобто саме по собі приміщення поліклініки, воно не пристосоване для надання хосписної допомоги, це не є палати. Це не є палати такі, як потребують в хосписі, тобто це одно-двомісні з такою відчуттям якоїсь комфортності. Тобто ми передбачаємо, щоб в палаті були і умивальник, і унітаз. Тобто для того, щоб пацієнти могли в межах палати якісь такі свої фізіологічні потреби справляти. Тобто ми зараз працюємо над тим, як перепланувати це приміщення під хоспіс. Гроші є? Для проектно-кошторисної документації є. А коли вона буде вже виготовлена, ми подивимося, яка сума на перетворення, ну і сподіваємось, що депутати міської ради нас підтримують. Приблизні терміни? Думаємо, що десь за місяць ми будемо мати готові проектно-кошторисну документацію. Дякую. Дякую, пане Борис, що сьогодні були з нами в цьому ефірі. Нашим глядачам дякуємо за увагу. На сьогодні все з новою темою дня. Зустрінемося завтра о 19:20.